Ви знаєте, як ставляться українці до поляків? З великою симпатією і любов'ю. Навіть я, коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так, а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслюю, я вдячен вашому народові. Але ви зрозумієте мене. Ну, я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну, просто неправильно.